Спеціальний представник Державного департаменту США у справах України Курт Волкер був запрошений на панельну дискусію до аналітичного центру Hudson Institute. Там він заявив, що створені Росією окупаційні утворення ДНР і ЛНР на Донбасі необхідно ліквідувати. Так звані Луганська Народна Республіка та Донецька Народна Республіка є утвореннями, які створені Росією для того, щоб допомогти замаскувати роль Російської Федерації і зміцнити тривалий конфлікт. Їх потрібно ліквідувати. Не існує місця для них в українському конституційному ладі. Мінські угоди спрямовані на відновлення суверенітету та територіальної цілісності України, і ці утворення мають зникнути. Крім того, Курт Волкер повідомив, що на підготовку місцевих виборів в окремих непідконтрольних районах Донецької та Луганської областей після повного розгортання миротворчих сил може знадобитися 6 місяців. Він висловив сподівання, що миротворча місія ООН на Донбасі стане засобом для втілення Мінських угод, адже її робота – це і є перехідний період передання контролю на Донбасі спочатку від Росії до ООН, а потім і до України.